مزينين في الشغل. Їде. Посмотрите, та я зараз нирну. Попробуй, на я тебе кажу ниряти. На що пробуй? Зараз воно до цього. Інтрига, я... адреналін лупаше. Вот вже їде. Чекай. Твердо. Колись було. Треба було там, де глибше. Чи їде? Так хоч не заривається. Вот так мужик і стоїть, його так от сфотографувати. Номера не буде видно. Треба, буде, треба, буде, треба, буде, от номер видно. Що? Ти хорошо. Да, я пас.
О, вже сів. Дивитися в пес сказати, от как такой ебаный, блядь, заебали. Природа, природу, блядь, не жалеет, ебаный. Я тебе заебался их. А що, трос буде ззаді волочитись? Так. Давай!